просимо перш за все зайняти вже своє місце, бо за кілька хвилин розпочнеться наш концерт. Маємо сьогодні гості, яка приїхала з України, це Соломія. Я думаю, вона сама трошки про себе розкаже і що саме вона буде співати. А після цього будемо мати вечерю і танці. Також вже розпочав діяти наш аукціон. Запрошуємо всіх брати участь. Також біля Солодкого ви можете побачити колекцію вишиванок Тамари Трацевич. Тут знаходиться її племінник Влад Трацевич, який може більше розказати про цю колекцію вишиванок. Також сьогодні сервує солодке для вас українська хвиля Колорадо, наше українського радіо ту в Колорадо. І за декілька хвилин вже розпочнеться концерт. Дякую. Пані та панове, привітаємо Соломію. Соломія, просимо тебе на сцену і віддаю мікрофон, і ти вже сама це розкажеш, що ти саме будеш сьогодні для нас співати. Дякую, Ірино. Шановне панство, вітаю вас. Для мене неймовірна честь і радість сьогодні бути з вами серед вас. Я передаю вам вітання з України. Я там була 2 тижні тому, там все стояло на місці. Дай Боже, щоб так було, коли я повернуся. Сьогодні цим концертом я розпочинаю тур у Сполучених Штатах, який називається Charity for Ukraine. І в рамках цього туру я буду співати, читати поезії, а також говорити про одну благодійну ініціативу, про яку ми, зрештою, почуємо трохи пізніше. А поки що ми просто з вами розпочнемо гарний вечір. Я вам бажаю прекрасного настрою, глибоких, гарних почуттів і справжнього людського тепла. Я розпочну із своєї авторської пісні, яка називається «Доле». My first song is a kind of prayer to my destiny. Thank you.
власяницю прозрій і останно. Чи пошлеш ти мені свої доні, величезне і чарівне кохання? Доле, останно. Дякую. Це була авторська пісня. А зараз звучатиме пісня